Привіт! Давно не бачились. Сьогодні я вирішила, що зроблю огляд отакої іграшки. Це стара версія Fingerlinks. Я думаю, багато хто про неї чув. На жаль, є дуже погані підробки. І знаєте, що вони вміють робити? Я думаю, ви зрозуміли, що на оригінал це не схоже. Але знаєте, нові іграшки зробити підробкою тяжко. Тому що ще й нових мало. І сьогодні я хочу вам представити нову Fingerlinks – Grimlinks. Grimlinks – це, так сказати, добрі тварини, які стають злими. Коробку я вже відкрила, тому що я не стримала. Тут у нас сліпучка. І отак от це можна зняти. Бум. Так, тут у нас сліпучка і тут сама собака. Ось на цій карточці нам показують, що є ще кролик, єдиноріг, кет і мій пес. Собаку звати Джанк Ярк, кролика Хіп-Хоп, кота Скеверді Кет і Евіл Джиджі. Думаю, багато хто чув про Джиджі, це найголовніший єдиноріг, і вона вже є дуже давно, я думаю, що їй вже років 5, не менше. І далі в нас Евіл, тобто злий, тобто зла Джиджі. Далі кіт Скеверді Кет. Тобто наляканий кіт, хіп-хоп, це, я думаю, ви зрозуміли, що це хіп-хоп, і собака Джанк Ярк. Ярк – це сміттєзвалка. Да. Коротше, тут, коли ви відкриваєте, то треба отут різати, тому що отак просто воно не відкриється. І в нас є отака іграшка. Вона новесенька, тому що підробок немає, я так думаю. І тут в нас навіть така штука є. І тут з одної сторони щось написано, з другої сторони щось написано. Коротше, сьогодні ми будемо дивитися, що вміє ця собака. Коротше, дивіться, як вона сидить. Фіг посадиш. Ось тут ззаду коробки ще треба відрізати деякі частини, тому що вони мішають. Я єлі витащила ту собаку. Коротше, тут у нас навіть написано щось про неї, але англійський я знаю неприлісно, так що і я потім якось прочитаю. Давайте почнемо дивитися, що вона вміє. Для початку, тут в нас, як і в простої Fingerlinks, дуже класно все. До речі, ця Fingerlinks, вона не оригінал. Немає в мене оригінал. Хотіла давно. І що ми робимо? Це включаємо на он. Інструкції в мене... В мене немає інструкції, тому я взяла моєї сестри, в неї їх 4. По-моєму, хтось помилився коробками. В цій інструкції нам сказано, що з нашим персонажем можна гладити по голові, гладити по щоці, трусити, вимкнути світло, покласти, перевернути, похлопати і потримати на голові 2-3 секунди. Почнемо з того, що ми будемо його гладити. І подивимось, що з цього вийде. Так, включаємо. І нам показували його погладити. Да що вже сталося? Так. Він пововкає, я поглажу його тепер. Так, тихо. Тепер його треба погладити по голові. Ясно. Що далі? Ми чухаємо щоку. Добре. Тут в нього датчик. Йому не дуже сподобалось. Далі треба його трусити. Прокиньте, я ж тебе трошу. О, очі червоні стали. Нарешті, так, привертаю голову, тому що вона зла. Далі вимкнути світло, але це я зроблю трошки пізніше, а зараз ми зробимо щось інше. Тримати його на голові 2-3 секунди. Коли він заспокоїться, так. Дай йому пофіг. Так, далі нам треба хлопати. Так, що я його поставлю. Так, йому подобається чи ні? І далі перевернути нам треба.
Та що це вже достало? До речі, на відміну від мавпочок, в них не такі довгі хвости, їх вішти не можна. І на руку їх не дуже добре вдівати, тому що в них лапи не піднімаються. Ну добре, перевертаємо. Ой. Ну коротше, їм дуже не подобається, коли їх перевертаєш. І останнє, що ми можемо, це поколисати їх. І почекати, поки вони заснуть. Ти що, знущаєшся з мене? Спи. Ти спати будеш? О, заснув. І останнє, це ми вимкнемо світло. Так, і я вимикаю світло. Йому все одно? Ага. Коротше, мені подобається, коли світло виключається або вмикається дуже швидко. Ще в моєї сестри є отака китька. І дивіться, якщо вони поруч, то вони починають злитися один на одного. До речі, собака не пчихає. Ой. Ще? А якщо на собаку дути, то нічого не станеться. Але якщо дути на китьку, то вона починає злитися. Дивіться, нам треба подути її в щоку. Їй, здається, не подобається. Давайте подивимось на їхні різні реакції. Вони ж по-різному реагують зовсім. Так, ти включилась? Отак. Дивіться. Перше, що ми робили, це гладили їх по голові. Ой. Якщо погладити кота по голові. Давай. Він мурчить. Коротше, він мурчить. Далі, а якщо погладити собак. Ну, якщо погладити собаку, ми бачили, що станеться. Так що давайте поки що з котом. Далі нам треба було погладити йому щоку. Йому не подобається таке. Мені навіть страшно його трусити. А далі ми будемо тримати його до голови. Як ви пам'ятаєте, собаці нічого це не дало. А він зразу заворушився. Далі, хлопати. Чогось він на все реагує однаково. І перевернути. Так. Ну і давайте подивимось, як їх двох можна усипити, якщо включити їх. Так. Тихо-тихо. Тихо-тихо. Я вас привела, щоб усипити. Вони, коротше, заснули. І останнє, що я попробую, це виключити світло. Собака вийде луну, хоча луни немає, тільки виключити світло. Так, а по-моєму кицьки взагалі все одно. А найголовніше, що вони дуже круті, коли вони вмикаються вночі. Оце круто. А так можна друзів нарікати. Собак, давай. Це круто. Дуже круто. Коротше, такі іграшки зараз чогось не дуже дорогі. Купляйте, поки можете. І хочу сказати, вибачте, що мене довго не було. Вибачаюся я за майже півроку. І попало. З вами була я і Грівлінкс. Нові фігрлінкс. Так, і ще одне. Режисер я, продюсер я, озвучка я і знімала теж я. От. Ну, бувайте. А хто хоче ще й обзор на підробку
І супер-пупер підробку. Де супер-пупер підробку? Хочете обзор прямо зараз? Обзор почався, до речі. Обзор закінчився, правда обзор? Довгий. Я б його за 5 секунд зняв. Ну, коротше, бувайте. Я дуже вам рекомендую такі класні іграшки. І якщо у вас навіть є... Коротше, можете, то купляйте оригінальних. Вони дуже класні. Знаєте, чим їх відрізнити? В них тут знак отличия, як в поні. Тільки вони не поні, вони об'єнки. Ну, хоча в поні теж, мабуть, є. Коротше, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Мені це дуже важливо, тому що я так хочу. І бувайте!